На календарі 27 травня, п'ятниця. Сонце зійшло о 5 годині 2 хвилини, захід о 20 годині 36 хвилин. Місяць у Водолії, йде 21-ша місячна доба. За народним календарем 27 травня вшановується пам'ять святого мученика Ісидора. В давні часи цього дня очікували закінчення будь-яких холодів. Але якщо день видавався все ж таки холодним, то варто було очікувати такого ж літа. В день Ісидора прилітають ластівки, приносять тепло. А ось якою буде погода 27 травня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 27 травня 2016 року у Миколаєві та області похмура погода. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі очікується дощ, який до ранку закінчиться. Після обіду піде знову. Ближче до вечора його змінить дощ з грозою. Вітер північно-східний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 67%. В Миколаєві нічна температура плюс 13 градусів, а в день 23 градуси вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 13, плюс 15, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 20, плюс 24 градуси. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня та сонячного настрою!